Демократію в райони голів прикарпатських РДА відтепер призначатимуть за допомогою громадських слухань. Таке чиновницьке ноу-хау запропонував голова Івано-Франківської ОДА Олег Гончарук. Рекомендації, резюме та виклад програми діяльності претендента на пост очільника району можна надсилати електронним листом до 3 грудня. Самі слухання проведуть спеціальні експертні комісії у складі чиновників та відомих громадських діячів. Потім із претендентами спілкуватиметься особисто губернатор. На політичні вподобання обіцяє не зважати, щоправда, колишніх регіоналів це не стосується. Моя ціль – обирати таких людей, які при обранні головами райвиконкомів будуть не по політичних якихось баченнях, а виключно по результатам господарської діяльності. Тобто основні критерії, я вам ще раз говорю, це є освіта, фаховість, підтримка мешканців району. За словами губернатора, така процедура відбудеться в усіх районах області. Загалом робота очільників РДА, призначена своїм попередником Андрієм Троценком, Гончарук називає задовільною, адже вони працювали у нелегкий для держави час. Втім, голова обурений окремими чиновниками, котрі, йшовши на парламентські вибори, не написали заяви на звільнення. Я йду на вибори головою Верховної Ради, значить я себе вже не бачу головою районної державної адміністрації. От моя заява на звільнення, от я пішов в депутати Верховної Ради. От в цьому якась є логіка. А коли, я вибачаюсь, голова районної державної адміністрації йде у вибори, після виборів приходить і каже, от моя заява, дайте мені відпуск, а от моя друга заява, дайте мені передбачено законом оздоровлення. На момент подання кандидатур важливо, аби був сформований новий кабінет міністрів України, адже без нього жодних призначень не буде. Голова ОДА сподівається, що очільники районів розпочнуть роботу вже у грудні.